ми льоти застом знову порожньо у порожньому. Як втрати? Є своє, скільки можна позичати? Лише історії лишилися у тому сторінці. Коли ці вірли діти, я не кричу, за тема не лапає. Слухай, слухай. Моя мама серце добре має, і папаша мають магазин. І вони мене не обіцяють, бо один у них я шикарний. В нас все є, все є, все є, все буде. Головне є добрі люди. В нас все буде, є. В нас все є, все є, все є, все буде. Головне є добрі люди. В нас все буде, є. Українська, Україна, парадо сказала, ти хто це зробив? Наша шана. Голівуду так ніколи не зіграти. Є своє, скільки можна позичати? Гуляємо до раночку, панночки, і коли вайде піде жаночки, ще достатньо, ще з того світанку. Слухай, ходім, нас чекають барошні до бранки. Жизнь така, що про.